всіх вас на нашому черговому мистецькому заході. Ну, але так традиційно вже склалося, все-таки ми починаємо з подячних слів нашим Збройним силам, які дають нам таку можливість тут зібратися. Тобто це люди відірвані від сімей, від домівок, це люди відірвані від затишку і спокою. Але ми їм завдячуємо тим, що ми можемо ось так збиратися. Ну і у Григорія Сковороди є такі красиві слова про те, що все на все нічого не варте, якщо йому не передує і не веде Божа любов. І от вкотре переконуємось в тому, що правду він говорить, тому що те, що ми маємо на сьогодні оте жахіття, оце якраз і є без любові, не любов. Ну, але маємо те на сьогодні, що маємо. Ну і тепер дивіться, якби трішки повертаючись до нашого мистецького заходу, хочеться сказати про те, що в усі часи, напевно, так було, хоч цей світ барвистий, вабливий, красивий, але він буває і небезпечний, і незатишний. І тому завжди люди шукали якісь такі символічні образи, символічні речі, які начебто мали вберегти і родину, і людину. І називалося це оберегами. Ми теж, українці, маємо в своєму житті такі обереги, починаючи від наших рослин, калини та верби, до ляльок-мотанок, до вишитих рушників, вишитих вишиванок, сорочок. Ну і от сьогоднішнє наше зібрання якраз і має нагоду долучитися до ось таких оберегів. Ну, важливо ще сказати те, що, наприклад, я як старше покоління пам'ятаю з нашого дитинства, що вишивали всі. Вишивали наші прабабусі, бабусі, мами, і ми вчилися в них теж. І то було правильно, тому що домівки були наповнені отими вишитими оберегами. І важливо було, наприклад, що саме сакральні речі, таке як весільний рушник чи ікона, вишивалися родиною, бо ж вишивались вони, в кожний стібок вкладалася любов, і тому вони вже їх ставали оберегами. От важливо жити, напевно, в атмосфері любові. От важливо таке жити, коли поруч люди, які люблять, коли поруч речі, які подаровані з любов'ю, то все дуже важливо в нашому житті. Так, ну і мені тепер ще хочеться розпочати наше свято, щоб до того, що побачили наші очі, долучилося ще мистецтво музики і співу, хочеться почати наше свято і запросити відомий колектив на нашій Чорнобильщині, пісенне джерело. Вони нам виконають пару пісень. Заплющу і бачу стежини, наче гілясте мережево жил. Очі борі і варяні жоржини, землю, де я народився і жив. Бачать на тині горнята зопішні, радям трава, як сніплястих роях. Ти в моїх мріях, ти в моїх пісні, батьківська земля моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Очі заплющу і бачу край хати, сповнений відром ключової води. З дальніх доріг зустрічав мене мати, добра і щедра на ласку завжди. Часом бували відвідини пісні, каюсь і краюсь до корави я. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя.
очі криниця, марева синіх мерез тягає. Рідний степасі зоріла пшениця, хлюпає хвилями тихий Дунай. Все я пізнав, там і кради зловісні, радість і горе і співало я. Ти в моїй мрія, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Ти в моїй мрія, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Очі заплющу і бачу стежини, наче гілясте мереже вожил. Очі порік і моряні дожини, землю, де я народився і жив. Серце клянуся і нині і близько, долю з тобою ділити моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Ти в моїх мріях, ти в моїй пісні, батьківська земля моя. Оголошую про те, чому ми тут зібралися. Зібрала нас уродженка наших Чорнух, Тамара Володимирівна Кириленко в дівоцтві і Дулько Заміжжя. Зібрала на свою розкішну виставку, яку вона назвала «Моє хобі». Її хобі нічого не має спільного з її професійною діяльністю, зовсім нічого спільного. Ну і тепер трішки, якщо коротенько, розповісти про біографію, кілька штрихів буквально до біографії пані Тамари, то скажу так, що закінчивши нашу Чорнухівську школу, вона вступає до Дніпропетровського медичного інституту, здобуває факт лікаря-педіатра, закінчивши інтернатуру, стає лікарем-неонатологом і працює у Софіївській районній лікарні. Спочатку як лікар, а потім вже близько 15 років як головний лікар. Далі зміни, вона стає сімейним лікарем, закінчивши курси. І у 22-му році відкриває власний приватний кабінет, де й працює сімейним лікарем. Але там є договір у неї з Національною службою здоров'я України. Тобто вона працює як сімейний лікар в нашій поліклініці, наприклад. Кошти не бере, а кошти перерахує держава за її послуги. Ну ось так, це коротенький штрих до біографії пані Тамари. Я продовжую далі. Ну, а тепер про захоплення. Ну, як і всі ми, з того дитинства, звісно, вишивати вона почала в дитячі роки. І навчителем і наставником, звичайно ж, була мама. Ну, а потім була така перерва. І от тепер мені хочеться все-таки запросити пані Тамару сюди. І одразу ось таке питання. Коли ж вишивка наздогнала вас уже в дорослому житті, з чого вона почалася і що послужило поштовхом таким? Ну так якось почалося, були такі, я взагалі-то я добра людина, але дико не терплю несправедливості, дико не терплю таких якихось нюансів в житті. І якщо так взяти, я була головним лікарем 13 років, але як наш генеральний прокурор Пінчук колись три рази отак по скандалю з районною радою, по скандалю, тому що за нього ухожу, потім знову. І в один із таких періодів так було тривожно на душі, і в одному із магазинів, чи то ТБ, чи то Сільпо, отакі картинки, там зайчики, кролики, собачки. От думаю, щас візьму і буду вишивати. Отак повишивала, так добре. Потім захотілося щось. Потім хтось побачив, вишив картину, ну і пішла от осіннє село, потім маяк, потім, думаю, треба вишивати у беріги. Це, ну, в мене велика родина, я її дуже люблю,
І от як сказати, ти моя мрія, ти моя пісня. Я дуже рада, що моя виставка, я буду плакати, що моя виставка іменно тут, Чорнуха. І я вдячна своїй Ліді. Я кажу, та яка виставка, ти що, в мене нічого немає. Я Юром була я. Кажу, в мене нічого немає, ти що, воно десь в людях все ходить. Збирай. Збирай, це легко сказати, збирай, ти там, ну, дуже багато експонатів ще десь там за кордоном і по церквах, ну, це таке діло життєве. Ну, що могла, ти зібрала. Я, як почала вишивати в дитинстві? От дивлюся, коли у нас світло появилося в Чорнухах, я десь була, напевно, в 5-му чи в 3-му класі, це десь 60-ті роки початок, мама вишивала. При лампі керосиновій, на тканині, якої немає взагалі нічого. І мені це так дивно було. Брала чиюсь картину, і оце через скло щиталися ці хрестики. Ви розумієте, це було, ниток не було. Пам'ятаєте, ми підемо в магазин, і вона стоїть, вибирає оці нитки фабрики імені Кірова, вибирає, вибирає, думаю, господи, не чую я. Кажу, мама, я хочу вишивати. От стань. Ну, в общем-то, купила мені півника. І я вишивала півника. Ну, півника десь нема, Бог його знає. А потім другу картину купили цю дівчинку з м'ячиком, з собачкою. Я її шию, шию, так старательно шию, вам гляне, випари, не в ту сторону рядки. Ну, коротше, так було. Потім от прийшов такий час, знаєте, що от хочеться, так получилося гарно, сіяє. І так люблю яскраві картини, яскраві, яскраву природу, тварин. Сімейні оберіги, ну, вовки – це сімейна пара, тут вся моя родина, всі мої рідні, всім вийшла оберіга. Дай Боже вам всім здоров'я. Я дуже вдячна вашому, вашій галереї за таке оформлення, я навіть не очікувала. Я дуже вдячна відділу культури, я дуже вдячна вам, земляки, що ви прийшли на мою виставку. І сподіваюся оцінити мої роботи, мій досуг. А так я працюю лікарем. Працюю лікарем не тільки як ФОП, тому що я ще їжу в село за 25 кілометрів. Не можу покинути, просто їх там взагалі не буде лікаря, а там проживає більше 2000 населення. Коротше, набралася хворих, як сучка брюх. Вишивати мало часу. Може, деякі, коли ниточка дві. Після смерті мого сина я взагалі не вишивала. Ну, більше півтора роки, але зараз знову взяла рідко в руки. Ще раз вам щиро дякую, я вас все люблю. Ще один музичний розмов і пані Юрій. Мудрую лесу вишив нас.
пройшли і так, і принада молодості рання, та для нас навік нарідка та. Вишивання ікон обов'язково треба просити Божого благословення, іти в церкву, писати батюшку, щоб дав дозвіл на вишивання ікони. Ікони так просто не вишиваються. Я це дійсно роблю. Ікона з рушником – це ікона моєї подруги. Вона просто посвячена в Суботиному. Це такий монастир в Черкаській області. Жіночий монастир, дуже відомий монастир. Там екзерцити. Я там ніколи не була. Але є люди, які часто їздять, просять здоров'я, допомоги, і їм там вишили цей рушник для цієї ікони спеціально. І тому вони дуже просили вивісити ікону іменно з цим рушником. Тому так от воно. Мої рушники, в мене теж багато рушників, але вони всі були весільні і подаровані, деякі продані, деякі просто подаровані. Просили за рік, взагалі існує обряд вишивання рушників. Коли ти вишиваєш рушник, ти якби вкладаєш долю, майбутнє, побажання, ну, здоров'я, миру, благополуччя, злагоди, кохання. Все це вкладаєш в рушник. Рушник не можна вишивати з поганими думками. Рушник не можна вишивати злій людині. Рушник не можна вишивати з якимись там чорними думками. Тому приходили мої колеги, земляки, просили, ну, нові земляки, просили, Тамара Володимирівна, вишити рушник. Я говорю, на коли? Ну, на 3 місяці, говорю, ні. Ну, це неможливо, я працюю, кожен день працюю. Крім того, мільйони дзвінків, днем, вночі, вихідні. Я працюю, не можу. За рік вишив. Ну і так. Буває, ще я ж одну роботу, тут хтось щось просить. Ліда, ой, у мене хрещениці день народження. Оце такий самий кращий подарунок буде. Кажу, Ліда, я вишиваю, мене робота. Ні, ти мені повинна вишити на таке число. Все кидаю, вишиваю. Ну от так от воно все робиться, розумієте? Але зараз вишивати легко. Зараз продаються паперові схеми. Придається тканина спеціальними перфораціями. Можна вишивати на полотні, можна вишивати на цій тканині мільйони ниток. От якщо взяти білий колір на тому ірисі, їх там 14 відтінків, от ви можете представити? І оце так шиєш, думаєш, блін, вишив би одним кольором, і все було б класно. А так починаєш, шию я не так, от як шиють все підряд.
Я шию по кольорам. У мене станок такий здоровий, я натягую як на мольберт тканину і вишиваю, схема зверху висить, і вишиваю кольори. Тканину ділю на 10 на 10, інколи малюю олівцем, інколи ниткою. І так поступово по кольорам вишиваю. Не люблю шити підряд. Ну, звичайно, буває, пропускаю, потім, коли шию другий колір, десь додаю. Розумієте, це коли ти вже бачиш щось, картина вимальовується. Вже оце, ще трошки. Ой, не можу. Ні, ще трошки, і буде гарно. І так часто буває. Зрозуміло. Ще питання? Я знаю, що ви не тільки ікони і рушники шили своїй родині, вишивали сорочки, і у нас, як ми говорили, є такі собі живі манекени. Я не знаю, навіть варто їх запросити в студію, щоб ви побачили, все-таки ж да. Це моя кумирниця Танюша. Я теж їй вишила плаття. Наташа побачила і каже, я хочу плаття. І Наташа вишила плаття. Кому не встать, розумієте, ну нема в мене часу для вишання. Тому кому не змогла вишити, купила. Так, всі одні. Так легше. Там же теж ще вишивання. Племіннику там лежить. Племіннику, друзям. І там ще лежить мамин ручник. Він мені найбільше подобається. Він, ну от не те, що я взяла з материнської хати, з батьківської хати після смерті мами. Я ніколи не була бідною, мені мало що потрібно було в житті. Тому я взяла цей рушник, він у мене висить на двері, в залу, двері ніколи не закриваються, тому що в мене була клаустрофобія. Я люблю, щоб все було відкрито. Ну і так цей рушник. Хто мухи на пустої? А я от мама на хати забрала ту собачку, що за Анатоличкою. Я коли побачила ту собачку, я була перша робота. Якось там жив Льоша, потім Таня, Льоша. Я туди не заходила по кімнатах. Потім коли зайшла, кажу, о, а що моя собачка тут робить? Живе. І пам'ятаю, як шила цей забор. Оце пошию, а вони, знаєте, він такий довгий, так шиєш. Туди шиєш хрестики і хочеться розвернути і шити назад хрестики. А вони ще лягають цю сторону. Чуєте, що виходить? Так вийшла пів забора, мама глянула, випорила і каже, взагалі-то у нас виходить, дівчата шиють і співають, а мати поряд і плачуть. Отак. Ну ось такі мої красуні. Дякуємо, мама Ніна. Тамару Володимирівну, які є, може, запитання у присутніх стосовно творчості, життя і таке інше? Поки не відео, да? Все зрозуміло? Дякую. Ну, тепер у нас є такий сувенір дарунок пані Тамарі за те, що вона нам подарувала таке свято, зібрала нас тут від Даринки Гриценко. Там сольний такий танець, а ой, вишневому саду. Вишневому саду там солоденько ще. Thank you.
ще однієї рудочки, Ліни Володимирівни. Так, ну і тепер ще одне. В творчості Тамари Володимирівни є Шевченко, вона представлена портрет Шевченка. І ще серед родичів в родині Тамари Володимирівни є гарний читець Дарина Бігун, яка хоче нам прочитати вірш Тараса Шевченка «Куплена». Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, Осики спитає, хто це на тім босі чеше довгі коси, хто це на тім босі рвене собі коси, хто це, тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки небо край зачервоніє, хто це, цікаві дівчата, от-от дочка по сім босі, по тім босі мати. Давно колись то ділось у нас на країні, серед села два жила у новій хатині, білолиця, караока, за станом висока, у жупані, кругом пані, спереду, збоку, і молода, ні в року їй, а за молодою, а надто ще вдовою, козаки ордою так і ходять, і за нею козаки ходили, поки дочка без сорому дочку породила. Родила, та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула, от така то мати. Постривайте, що ж це буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткала, поки не та стала, не щулилася, як минуле літа молоді, лихо-лихо, мати п'яна. Дочка червоніє, виростає, та й виросла, Ганюся караока, як то поля серед поля струнка та висока. Я Ганюся не боюся, співає матуся, а козаки як хміля то в'ються круг Ганюсі. А надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мріє, в'яне, як зустріне Ганюсю чорняву. Побачила стара мати. Сказилася люта, чи бач погань розхристана, байстра не обуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубенько, від злості, зубами скригоче, отака тупова мати, де ж серце жіноче, серце матері, ой лихо, лишенько дівчата, мати стане гнучкий, високий, а серця нема. І згониться стане високий, брови полиняють, не щулитись, а люди смучі згадають, ваші літа молоді, та й скажуть, Наташа. Гірко плакала Ганюся, та не знала за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрем нарікає. Катувала, мордувала, та не помагала. Як матінка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою, як Ганюся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривайже, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму, і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку наповала. Не помогло, кляне мати той час і годину, коли на світ породила не любу дитину. Душно мені, дочку, ходів до ставка купатись. Ходів, мамо. На березі Ганюся роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. І я колись та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, а не стан гнучки розгинає, на сонечко гріє. Мати дивиться від злості не вміє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса з ротепіна, мов скажена, рвена собі коси. Кинулася до Ганюся і вцепилась в коси. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздаглася, відкрилася, закрилася, і сліду не стало. Руба рисаленька кучерява з усієї сили кинувсь в воду, пливе, пливе, сині хвилю роздирає, пливе, пливе, от, от, поплив, пірнув. Стоп.
того часу ставок чистий, заріс у соколі. Не купаються дівчата, обходять городи. Як угладять, то хрестяться і зовуть проклятий. Сумно-сумно кругом нього, а вночі дівчата. Випливає мати, сяде потім буці. Страшна, синя, розхрістана в мокрій сорочці. Мовчки дивиться кисейник, зелене собі кузи. А тим часом синя хвиля гамусю виносить. Волісінька стріпанеться, сяде на пісочку, і рибалка виплива. Несе на сорочку половині зеленого, поцілує в очі. Соромиться подивитись на стан голос. І ніхто не знає того лиха, що твориться серед очі гай. Лиш вітер засухає, все шепче хтось, хтось. Сидить сумно над водою, чеше то. Пов'язана з Богом. От якось воно так пов'язується. Чесно, супер, супер. І я не знаю, ви де ви знаходите в цей час, де ви знаходите. Чому ви знаходите натхнення? По ниточки. Натхнення в чому? Ну, не знаю, в красоті, в любові. Хочеться, щоб людям легше жилося. Хочеться, щоб от такий маленький оберіг оберігав. Зразу вишила кого я вишила. Так, да, себе любив. Син мені казав, мамо, це ж треба. Велика мучениця. Святая, равнопостальна, царіця Тамара. Кажу, ну, напевно. Ну, якось і так. І так воно пішло.
Потім попросили мене вище Миколая, потім отець Іван каже, а в нашу церкву щось подарити, я очередні ікони святила, які в мене з рук вирвали, давали бешені гроші, ну, коротше, вирвали з рук, забрали. Каже, вишить нам, кажу, кого? Серафіму. От вийшла Серафіма, він висить у нас, у вас, в Чорнохинській церкві. Ну, і так, от, трошку, потім маяк, от, що світить нам? Надія нас, якась веде вперед, якась мрія, от маяк. Ну, спокійні мамки люблю, степ люблю. Знаєте, я коли приїхала в Софіївку перший раз, думала, господи, куди я попала? У мене здоровий зуб розболівся. Розумієте, це така була, ну, степ, були степ, все опиляється, така амброзія, в нас амброзії нема. Питаю бабушку, в якій в мене квартирі нас писали, вона кажу, що це? Синпол. Що таке синпол? Оказується, це синполі, я широколиста, вонюча, ну, коротше, жар. Одні дерева березки акації, другу нема нічого. Я приїхала з мальовничого краю, де все буяє, все цвіте, де? От не зря говорили, що Чорнохинщина – це маленька Швейцарія. І це дійсно так. Я була в тих Альпах швейцарських. Вони абсолютно не кращі за наші долини, за нашу місцевість. Це ті самі Альпи наші, розумієте, наші Чорнухи. Тому я не знаю, безмежно люблю свою Україну. Я безмежно люблю це все, що я роблю, люблю людей і хочу, щоб всім було добре, розумієте? І коли я бачу, що у кого якісь є негаразди, я хочу їх якось, ну, відсторонити. І тому я це все роблю для цього. Ви чарівниці. Тамара Володимирівна, я, користуючись нагодою сьогодні, дійсно радий привітати вас на батьківщині. Вас зустріти особисто, побачитися з вами і принагідно оголосити вам подякую Чорнохинської селищної ради за активну громадянську вашу позицію у сприянні розвитку культурно-мистецького життя нашого Сковородинівського краю. Я вас вітаю. Квіти для вас, ви завжди були чарівною, як ці квіти, і на всі негаразди дивилися, не знаю, так. Ось, наче, знаєте, наче і мужньою, наче і з посмішкою. Ну, не знаю. Спасибі вам величезно. Дякую. Особливо дякую ЗСУ за те, що нам дало можливість зустрітися тут, жити мирно. Ну, сирени, ну, сирени людям важче. Тому я доначу ЗСУ з кожної пенсії, з кожного авансу, з кожної получки. Доначу Андрію Дрозді. Це карта бойових дій, всі збори. І ще Мадяру. Раніше донатила Притулі, Приватбанк, а потім розумію, що наші гроші десь стають. Тому доначу конкретно. Доначу нашим хлопцям, які воюють з Софіївщини. І нашим, і Голіда проси, да, що там треба підкинути. Ну, якось так живу. Гроші, ви знаєте, це, ну, я не знаю. У мене їх не було майже ніколи, я жила отак, знаєте. А коли я пішла на пенсію, мене появились гроші. Якось воно так, зарплата і гроші, і якось я хочу від них збавлятися, напевно, не знаю. Спасибо. Організаторам, мир усім перемоги. Дякую. Ну, я передаю слово для подальших питань. Багато вже говорили про плесі ваших перетинчиків. Я хочу подякувати вам за те, що ви їх там оформили. Справа в тому, що ну, часу в нас було мало. О, особливо вишивки, ну як для нас організаторів, це приходиться їх доробляти, переробляти, щось це. Ліда Володимира, приїдуть, ось тільки день буде. Та ну, цілий день. О, приїхали ці картини, вони ідеально оформлені всі. Ну, нам практично нічого, тільки залишилося їх розмістити в нашій галереї і все. Так що дякую вам за вашу творчість,
О, дякую вам за ваші прекрасні картини. Бажаю вам здоров'я, о, всьому самому найкращого, ну і миру нам усім. І вам дякую. Від нашого сьогоднішнього крові на пам'ять. Все залишається. Ну, я хочу ще подякувати. Хочу подякувати Ліді Володимирівні. Тамара Володимирівна говорила вже, що безпосередньо ініціатором і генератором цієї виставки була Ліда Володимирівна. Ну і ще Ліда Володимирівна. Виповнилося 18 років. Я її також вітаю. І з новими силами, я думаю, що вона працюватиме і з новою енергією вже в повному літі ще більше. Я не можу не привітати ще одну представницю роду Кирилівки. І по сумісництву мою однокласниці Валентину Володимирівну. Бажаю здоров'я, бажаю всього самого найкращого, щастя. Ну і всім вам родинного щастя. Я бажаю вам миру, нам, нашій країні, перемоги. Я бажаю, щоб ми всі жили і насолоджувалися життям. От зараз ми дійсно оцінили, що таке мир, що таке мирне життя, що таке радість, що таке, коли вроді й добре все в сім'ї, але в людей горе. І вже ну, немає тої радості, якою ти б мог жити. Тому бути щасливі, бути здорові, не хворіти, піклуйтеся про своє здоров'я завчасно, звертайтеся до лікарів. Не за три дні, а перед смертю. А так воно є. І будьте здорові. Для вас здорові. Ну, і тепер у нас такий заключний акорд. Ще одне таке гарне питання від Вероніки Міщенко. Вальс. Де ви тепер? Це теж моя учениця. І Дарина Олексіївна.
що зібрала нас тут, долучила нас до свого мистецтва, до свого творчого дорога. Вдячні її родині і ініціаторам, які підштовхнули до такого дійства нас. Вдячні тим, хто оформив красиво музичний супровід нашого шоу і квартет, і танцюристи, і ченці. Всім вам дякуємо. Ну і всім присутнім. Тепер якби ми не зовсім ще прощаємось, ви можете приватно поспілкуватися із там ми хочемо запропонувати вам послухати пісню, з якою ми завтра їдемо підбирати Київ. На моїх плечах епоха піднімалася в землі. Я щодня найважчі вахти, і що мені рости, рости. Опускався в мокрі шахти і рубав тверді пласти. Опускався в мокрі шахти і рубав тверді пласти. А було з одного маху скелі на моє коло. Я зійшов до сім рейхстагу, корчував фашистське зло. Забудь!